Хакери атакували Європейське агентство з лікарських засобів. Ця установа, зокрема, перевіряє вакцини від COVID-19. Кіберзлочинці отримали доступ до окремих документів щодо сироватки компанії Pfizer і BioNTech. Нині інцидент розслідують правоохоронці. Зазначу, в агентстві триває вивчення кількох вакцин проти коронавірусу. До 29 грудня має відбутися нарада, на якій вирішать, чи затверджувати препарат американсько-німецького виробництва для застосування у ЄС.